Я б назвав би це уряд егоїстів. Зверніть увагу, ні один із міністрів не говорить про зарплати українців. Вони не говорять про те, що в українців малі зарплати. Вони не говорять про те, як вони піднімуть ці зарплати, як вони людям дадуть роботу. Вони плачуться про свої зарплати, що в них малі зарплати. А що вони зробили для того, щоб у них були високі премії? Хай покажуть результати. У будь-якій компанії, в будь-якому підприємстві премії виплачуються за результат. Є результат, є премія. Нема результату, нема премії. Ви згадали міністра економіки і водночас міністра ПК і економіки, вони ж об'єднали ці міністерства, Милованов. Давайте подивимося результати сільськогосподарського виробництва за 2019 рік. 1% зростання обсягу виробленої продукції. Для порівняння, у 2018 році 8%. Тобто падіння обсягу виробництва сільгосппродукції у 8 разів. Премія, яку Миловану виписали, 400 тисяч. На 100 тисяч корів минулого року в Україні стало менше. За що йому премії? Да його погано мітлою ще його гнати треба. Давайте подивимося, говорить міністр освіти, у неї мала премія. Вона піклується про свою дитину. До речі, в неї ще дітей немає. Я їй бажаю сімейного успіху, і щоб вона дітей народила, відчула, як кожна українська жінка, що в Україні означає народити дитину. Так от, міністр освіти, в результаті закону, який вони прийняли, 70 тисяч вчителів залишається без роботи. Вчителів, які пенсійного віку. Їм кажуть, ідіть на пенсію. По-перше, яка пенсія? Копійчана. По-друге, а де взяти молодих вчителів, які будуть працювати на копійчану зарплату? І немає навіть фінансування, закрили фінансування медсестер у школах. Якщо дитині стане погано, де взяти медсестру, щоб оглянув дитину чи тиск поміряв? І вона вимагає, щоб їй заплатили премію. Вона говорить про своїх дітей, що вона не може виховати свою дитину майбутню. А чому ви не говорите, шановні міністри, про дітей, робітників, селян, вчителів, колгоспників і так далі, так далі? От до тих пір, поки вони будуть говорити про свої зарплати і про своїх дітей, їм до лампочки будуть українські діти. Їм до лампочки будуть зарплати українців. Тому що, виявляється, вони прийшли на ці посади не для того, щоб людям зарплати піднімати, а щоб плакатися про свою малу зарплату. І перше, що зробили, підняли зарплату собі. Тому це питання справедливості. І нехай, якщо вона розказує, що їй мала зарплата, в мене питання, чому вона з 14 року працює в Міносвіти? Як ти така розумна, як ти така затребувана, як ти така геніальна, іди в бізнес, заробляй більше. А то мала зарплата, а 6 років в міністерстві працює. Ну, а їх, повірте мені, вони плачуться про малі зарплати, але їх звідти з міністерських крісел можна тільки перед ногами винести, ніхто добровільно не вийде.